мамою зараз живемо у Варшаві. Це дуже красиве місто. Але Київ для мене красивіший. Поляки дуже добрі. Мама каже, що друг пізнається в біді. Я з Тернополя. Я з Києва. Я з Одеси. Львів. Дебальцеве. Чернігів. Харків. Слов'янськ. Летопай. Одного дня на мою країну напала Росія. В нашому дому літали російські літаки і хотіли нас убити. Але нам пощастило, і ми з мамою поїхали до Польщі. Я вже дорослий і знаю, хто ворог, а хто друг. Росія – ворог, а Польща – друг. Ми більше не ховаємось в підвалі. Поляки нам дали будиночок, а мені подарували дуже-дуже багато іграшок. Мені подобається в Польщі, але я хочу повернутися додому. Бо там в мене купа друзів в садочку. Хочу поїхати до дідуся і бабуся в Корнен. Хочу побачити моїх друзів Жоріка і Гаріка. Я дуже хочу додому і скоро повернусь. Я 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 повернусь. Україна, я повернусь. Коли ми переможемо злих росіян, то повернемось до нашої квартири. Я запрошу всіх поляків в гості. Все буде Україна!